Шановні одесити та мешканці Одеської області, триває четвертий місяць війни Росії проти України. Окрім геноциду українського народу, російські окупанти мають за мету знищити не тільки народ України і його культуру, а й все українське. Ця війна завдала нищівного удару по безцінному культурно-мистецькому надбанню українського народу. Тому переважна більшість закладів культури змушені були перейти в режим простою. Шанувальники театрального мистецтва вже скучили за улюбленими акторами, а вони – за вдячною публікою. Тому з метою підтримки діячів культури та мистецтва наразі розглядається можливість відкриття для роботи деяких театрально-видовищних закладів міста Одеси. Зауважимо, що планується відкрити лише ті заклади сфери культури, в яких наявні захисні укриття та сховища на випадок повітряної тривоги. І на самі заклади буде допущена така кількість відвідувачів, яка відповідає кількості місць в наявних укриттях. Наразі триває аналіз та перевірка. Тож ми наближаємо нашу перемогу і мир не тільки тим, що наші Збройні Сили очищають Україну від Орди, але й тим, що робимо це, не втрачаючи людяності, гідності і любові, відновлюючи культурне життя Одещини і посилюючи мистецький фронт. Тримаємо стрій і разом до перемоги!